смысле? Камеру убери. Девушка, уберите камеру. А не чего? Имеешь права меня снимать, во-первых. Во-вторых, есть представители закона, которые имеют право. А что это за сбортание, будь ласка? Ну, не провокуйте. Чому ви провокуєте? А як він до вас звернувся? Вибачте, я до нього звертаюся на ви, а він до мене звертається на ти. Чому? Тому що так ти мене провокуєш. А я провокую. Ні, добре. Норми етикету, хіба що ви? А, хіба що норми етикету, добре. Будь ласочка, я хочу купити це вино. Будь ласочка, обслуговуйте мене українською мовою. Зачекайте, ви прийшли конфліктувати, ви без черги. Станьте в чергу, візьміть ту бутилку вина і станьте там. Добре. Я встану в чергу. Протягує свої руки в мою бейджу, нарушає тим самим моє лічне пространство, ну, скажімо так, не останнє. А в цьому не все. Вона там не обрахує, що так зв'язано з такою потрібною системою. На наших комплектах з моїм іменем написано на русском языке на бейджі. Я не вижу в цьому ніякої проблеми. Абсолютно не вижу. Якщо у жінки... Нет, мне не нужно знать, что было. Конечно. Ну, а я знаю, за кого я работаю. Ну, ви бачите, вони все рівно розмовляють російською. Бейджики в них намальовані. Тетяна, не Тетяна. От, дякую для уповноваження з українською мовою для цього порушень занадто. Ні, я попросила вас перейти. В грубій формі, звичайно. Дівчина, а зараз ви можете мене обслуговувати українською мовою? Ні, вона каже, що ні. Ну, я попросила, ви можете обслуговувати мене українською мовою? Ну, вона каже, гуляє головою. Я взагалі з вами не розмовляю. Я мовчу. У мене свідки стоять. Доброго вечора. А ми можемо оплатити? А ви можете, що бачите, що я роблю? Добре, бачите, вони вам все рівно відповідають російською. Не вдає річ на те, що ви намагаєте, ви спілкуєтеся з жіночкою українською. А поліція не знає в нас про закон про обслуговування, ні? Ні? А, ні, поліція не знає. Поліція теж має... Якщо в нього не українською мовою, а російською, то щоб ви попросили спілкуватися на українській, я попрошу поспілкуватися зі мною українською мовою, і Зіночка не хоче цього робити. В якій формі ви мене попросили? Я зараз розмовляю з Зіночкою. Я розмовляю не з вами, а я розмовляю з Зіночкою. Ну, для неї, да. Обслуговування має бути на українською мовою. Требування всіх, щоб ви всі розмовляли українським мовою, в цьому виражається ваш патріотизм. Дякую. В этом выражается ваша причастность к украинскому народу. Вы так само выражаетесь. Что? Что вы говорите? Человек вырос и учился. Мы живем в русскоязычном городе. Так уж сложилось. И то, что я разговариваю на русском языке, не значит, что я не украинец. Да? У вас є якісь до мене претензії? Добре, я зрозуміла, що поліція зараз на стороні війнах світу, які думають, що це нормально, що коли розмовляють у сфері обслуговування російською мовою, дякую вам. От, в мене є достатньо відеодоказів для штрафу. Зараз нам ви приїдете до навіть, коли хочете стати, я вже все зрозуміла. Дякую. Я буду звертатися до вашого керівництва. Ні. Добре, я поїду. Ви можете мене обслуговувати? Чого мені відмовляють в обслуговуванні? Алкоголь до 6 заборонено. А, добре, давайте. Я почекаю, поки інші... Ви не будете чекати, ви зараз з вами їдете до райвіту.
Тобто мені відмовляють в обслуговуванні, але іншим кажуть, почекайте, зараз вона поїде, от, і тоді ми вам обслуговуємо. Супер! Дякую вам усім!